Обмінятися досвідом та обговорити проблеми, які турбують населення. В умовах повномасштабного вторгнення постає питання, як допомогти людям, які постраждали від російських окупантів. У Тернополі відбувся форум «Соціальна сфера в умовах війни. Виклики та перспективи, кращі практики для Тернопільської області». Понад 100 людей, які відповідають за цю ланку роботи у громадах області, волонтерів громадських організацій, соціальних представників відвідали захід, щоб обговорити свою діяльність та подальший розвиток дій. З початком повномасштабного вторгнення в Тернопільській територіальній громаді надають підтримку внутрішньо переміщеним особам, а саме допомога родинам, дітям, літнім людям, людям з інвалідністю, їжа, медикаменти, побутова техніка, меблі, матраси. Облаштовувались також місця проживання, відпочинку внутрішньо переміщених. Ми прийняли доволі багато внутрішньопереміщених осіб, ми релокували підприємство з Харківської області. Також у нас діє доволі великий благодійний фонд із Запоріжжя, і багато людей також працюють саме у нас. Ми наймаємо багато людей, інтегруємо. Ну, я думаю, що ми будемо посилювати інтеграцію. Нам дуже важливо зробити систему, тому що ми бачимо, що війна не завершується. У межах форуму представили виставку. 34 громади поділилися фотографіями із організаторами заходу, аби показати щоденну працю соціальних працівників у нашій області. На цій фотовиставці можна побачити, як соціальні працівники допомагають викопувати бороболю, мити вікна, вішати штори, купувати продукти, як вони привозять ліки стареньким або підстригають їхнє волосся. На форумі більшість питань стосувалися політики на місцях у громадах та тих, хто надає соціальні послуги у недержавному секторі. У Тернополі є таких 12, які зареєстровані та активно працюють. Директорка з гуманітарних програм благодійної організації благодійного фонду Stabilization Support Services у Тернопільській області Анна Борисова стверджує, мета заходу – обмінятися досвідом, проаналізувати попередню роботу та ухвалити нові рішення. Показати, що є практики, які працюють, які вже розроблені, не треба боятися їх впроваджувати і побачити ті тенденції, які є, державна політика, місцева політика і як це можна впроваджувати в себе. Форум завершився підписанням резолюції, в якій зазначили ключові проблеми, що турбують населення. Мета такого рішення – донести всім, що у нашій області необхідні додаткові послуги та фінансування, тому що з'являються нові категорії людей, які потребують допомоги, підтримки та реабілітації.